все було. Їжа, були теплі речі. Цього немає. Ну, зброя, це звісно, ну. Ну, звичайно, так, от, тепліки нужні. Тепловізорів немає, нічників немає. Якраз волонтери планували, собирали, покупали іменно на приборочного відділу. Вчилося, наче, отримав ранення, то збори так закінчилися. Але це люди, волонтери собирали. Ну, государство виділяє. Ми ж не повинні ходити, як сліпі котята. У русських це все є. Пользуються 90% оружия, трофей. Іменно все, що ми забираємо всі. Своєго, в принципі, тільки волонтери. Дякую вам. Чому? Чому волонтери? Лише, ну, от питання до влади, ну, влада не виходить. Чому хоч би раз би Андрій Білоусов прийшов би сюди до народу? Чому він ховається? Чому в нього стільки замів, які отримують кошти? Їх вибирали, їх громада вибирала, вони не виходять. Зеленський, також до тебе питання. Чому твої подопічні не виходять? Тебе ж обирали, верховного головнокомандуюча, виходьте до народу. Дайте задати пару питань. Чому ви не виходите? Кожної суботи ми збираємося. Були прильоти. Давайте, будь ласка, щоб влада відреагувала. Можливо, хай влада задумається про це. Я не хочу, щоб моя дитина гинула десь під обстрілами. Тому що влада не виділяє кошти на Збройні Сили України. Не потрібно нам консервувати цю війну. Вони потроху нас продавлюють. Все, що хотів сказати. Дякую. Навзаєм.